Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, яким чином рахуються дні за якийсь останній період. В данському законодавстві дуже багато таких подібних формулювань, коли мова йде про певну кількість днів або місяців, або годин за якийсь останній період часу. І мені дуже багато ставлять запитань. Це з різних приводів. Знову таки кажу, що подібні правила існують щодо різних, скажімо, періодів, різних речей. Як рахувати, чи це за останній календарний рік, коли воно обнуляється, коли воно не обнуляється? Ну, давайте на конкретному прикладі сьогодні розберемо. Давайте будемо гратися, що мова йде про збереження дозволу на проживання, якщо ви виїхали за межі Данії. Якщо ми не будемо писати особливої заяви, щоб нам там дозволили у порядку виключення, то діє загальне правило, що ви маєте перебувати за межами Данії не більш ніж як 6 місяців за останній рік. І отут мене починають запитувати, як цей рік рахується, чи це календарний рік, як він коли обнуляється і так далі, тому подібне. Ось давайте будемо розглядати оцей час, оця чорна стрілочка, це буде час. Ця перша відмітка, це буде отримання дозволу на проживання, тобто це буде наш момент відрахунку. І зелені періоди, це коли ви не перебували на території Данії. І ось тут така лінієчка, таке мірило, оце червоне, це буде 365 днів або це умовний рік. Ну і от ми будемо рахувати, що нам умовно дали на 2 роки дозвіл на проживання. Оце зелене до отримання дозволу на проживання, це той період, коли ви не знаходилися на території Данії. Тепер давайте будемо брати такі періоди, наприклад, от що, як ми будемо рахувати, якщо ми знаходимося ось тут, ось це сьогоднішній день, наприклад, так? От, а ви приїхали, ось ви приїхали, подали заяву, пройшло кілька тижнів, ви отримали оцей дозвіл. Значить, доки ви були тут, ось цей сьогоднішній день, ось приблизно оцей рік, це віконце в 365 днів перекриває ось цей період. Але ми не враховуємо все, що було до отримання дозволу на проживання. Данську міграційну систему не цікавить, тому вони будуть розглядати лише цей період. От. Ну і вони будуть дивитися, щоб за ось цей період вас не було більш ніж 6 місяців. Так, потім ми рухаємося у часі, і тоді, скажімо, вже сьогодні наступило не тут, сьогодні в нас, скажімо, ось тут. А, я взяла не той. Ось я беру знову лінію. Ось сьогодні в нас посунулося сюди. Ну і відповідно, наш оцей рік мірило, воно також посунулося. Ось ми дивимося у ретроспективі в звіт сьогоднішнього дня. Тобто всі ці зелені штуки, які в нас тут знаходяться, не мають перевищувати в сукупності оці 6 місяців, які зазначені в законі. І так далі. Тобто щоразу це наше сьогодні буде просуватися по мірі того, як спливає час, і в будь-який момент часу оце віконце у 365 днів охоплює певний проміжок минулого, так, від сьогоднішнього дня і назад у минуле. Тобто всі ці зелені поля, коли ми не перебували на межах Данії, мають сумуватися, і в цій сумі вони не мають перевищувати ці дозволені 6 місяців. Ну, це знову таки приклад конкретний, коли ми беремо конкретно оце правило щодо перебування за межами Данії. Також це правило може бути, наприклад, щодо, ми говорили про правила щодо оцих 225 годин, так, там також у цей рік, тут ми брали просто календарний рік, але якщо мова йде про отакий рік робочий, то там оці межі часові можуть розширятися, і оцей один рік може ставати не отаким чисто календарним, який дорівнює, власне, оцьому періоду в
365 днів, так, а він може розширюватися, тому що, наприклад, тут ми працювали і не отримували грошові виплати, і таким чином оцей умовний рік, тобто ці 12 місяців в нас йдуть розширені, тому що тут рахуються не календарні дні 365 днів, а 12 місяців, коли ми отримували допомогу від комуни. Я сподіваюся, що це трохи допомогло, скажімо, уявити собі, яким чином оцей рік рахується і коли він обнуляється. Тобто він фактично ніколи не обнуляється, просто ми дивимося назад у ретроспективі, коли що відбулося, так? І відповідно сувається просто цей рік, і, скажімо, якщо оцей період входив сюди, так, коли наше сьогодні просунулося далі, то все вже оцей шматочок, він вже вийшов за межі нашого календарного року, який є тут віконцем в даному випадку. Все, дякую за увагу, всім до побачення.